Вже восьмий рік поспіль до Дня захисту дітей у Мукачеві відбувається похід за життя. Саме тут представники різних конфесій об'єднуються в молитві за життя дітей. Духовна рада Мукачева організовує цей похід, де ми хочемо засвідчити, що людське життя і життя дитини починається не тоді, коли вона народжується, але так, як вчить Святе Письмо, від моменту зачаття аж до природньої смерті. І тому, на жаль, ми маємо ту проблему, що тим дітям, які ще не народилися, найбільше загрожує небезпека. Присутніх було чимало, проте наголошують, що масштаби могли б бути і більшими. Я радий, що так багато представників різних християнських церков взяли участь. Ну, думаю, що могло б прийти більше людей. Нема того в свідомості. Страждаємо тим, що пострадянським синдромом і тим, що моя хата з краю. Раніше проводили марш за життя до жіночої консультації. Наразі формат зустрічі змінений. Як обіцяють представники міської влади, ненадовго. Хочу сказати про те, що жіноча консультація, про яку сьогодні згадувалося, вона не закрита. Вона перенесена у нове приміщення поліклініки, де завершується ремонт. І найближчим часом вона буде відкрита, там створені набагато кращі умови для жінок, ніж були у попередньому приміщенні. Священники звернули увагу і на відповідальність чоловіків, і їх не меншу провину за такий гріх жінок. Таку пораду хочу, можливо, дати для всіх чоловіків насамперед, щоб ви були відважні до своїх жінок, щоб ви не боялися прийняти дітей. Тому що дуже велика проблема, що чоловіки просто бояться, залишають своїх жінок, не хочуть брати відповідальність, і через це дуже багато абортів відбувається. Своїм прикладом настоятелі церков демонструють, що аборт – це вбивство, і що діти – це щастя. Кажуть, у їхніх сім'ях є і по 7 дітей. Я би тепер попросив від тих людей, які мені тоді говорили, що навіщо це життя оставити, що, бачите, цю дитину ви не хотіли. І попрошу вас, щоб ви з такою думкою пішли з собою додому у своє життя і передали всім мамам. Задоволеними від таких зустрічей залишилися всі і радіють, що такі заходи стали традиційними. Дуже приємно, що є в нас такі заходи, і взагалі це успокоює трохи і душу, і навчає. Ну, багато чого узнаємо. Хороше. Враження дуже приємно, що в нас є, ну, боротися за те, щоб не було абортів, щоб наші діточки були здорові, щасливі, щоб вони росли у доброті, у щирості. Завершили зустріч спільною молитвою та хвилиною мовчання на честь дітей, яких з нами вже немає. Не прийде царство Твоє, не буде воля Твоя,